Коломийські підприємці підтримали всеукраїнську акцію проти прийняття нового податкового кодексу. Близько 500 осіб зібралися і провели мітинги біля міської ради та організації партії регіонів. Ініціатори проведення заходу – підприємці коломийських ринків. Коломийські підприємці виступають проти прийняття нового податкового кодексу. Люди переконані, цей документ просто знищить малий та середній бізнес. Тому вирішили відстояти свої права. В понеділок підприємці коломийських ринків, м'ясного павільйону та кількох невеликих магазинів зібралися, щоб обговорити свої вимоги до нинішньої влади. Вже у вівторок зранку учасники страйку озвучили їх. В Києві відбувається всеукраїнська акція протесту проти прийняття нового податкового кодексу, який, на нашу думку, суперечить дуже багатьох аспектах діяльності підприємців. Сплата в пенсійний фонд піднімається, сплата в податкову інспекцію. Там є дуже багато таких нюансів, що навіть якщо працюючий пенсіонер, наскільки мені відомо, то якщо він працюючий пенсіонер і має свідоцтво для підприємницької діяльності, то з нього будуть відповідно знімати кошти, бо він працюючий пенсіонер. І там, згідно цього податкового кодексу, є дуже багато таких нюансів, що людям вони не на користь, вони тільки на погіршення життя. Наші основні вимоги – це не прийняття податкового кодексу в Києві. Це саме перше, яке ми повинні сьогодні прийняти таку резолюцію і відправити туди, до уряду в Київ. Також коломийські підприємці у рамках всеукраїнського страйку вирішили відстояти зменшення сплати місцевих податків і зборів. Люди кажуть, тепер доводиться щомісяця платити просто нереальні суми. Кожен день ми платимо дуже багато, розумієте, і ми хочемо, щоб... А зараз, якщо податки введуть, то просто ми будемо неспроміжні це платити. А ні, то якщо ми будемо це платити, то відіб'ється на ціні, на м'ясі, на те треба ціни піднімати. А хіба наше населення спроможне по великій ціні платити? І так у нашому регіоні, у Коломиї, це саме дешевше м'ясо. По цілому взяти франків, взяти кость, любить це. А зараз нас змушують підняти ціни, це вже буде обурювати населення. Ну і ми проти того вийшли, щоб були вчора у ратуші, там просили, щоб зменшити, щоб розібратися з цими розрахунками, щоб це було якось у такому. Умови були і для нас, і для населення. Коли 4 тисячі ми платимо? Це розумієте, 4 тисячі – це з одного тільки підприємця. Далі підприємці попрямували до Коломийської ратуші. Там знову обговорили основні вимоги та претензії до влади. Їх коломияни хотіли б озвучити на першій сесії 6-го демократичного скликання, а вже потім направити до офіційного Києва. Прагнуть одного, щоб держава, якщо не допомагає, бодай не заважала веденню власної справи. Питання не тільки в новому податковому кодексі. Питання стоїть ще, можливо, більше в пенсійних нормах нових. Це нас теж хвилює. Не можна заробити 1000 і віддати 700 гривень. Якщо ми є з вами, якщо ми з вами люди, якщо ми з вами існуємо, то хтось повинен представляти наші інтереси. Ми готові платити податки так, як ми платили. Ми готові сплачувати всі збори, які ми сплачуємо, так, як ми платили. Щоб нас залишили в спокої і нічого не міняли. Щоб фіксований податок залишився таким, як він був, єдиний податок залишився такий, як він був. В принципі, немає тут великого розуму. Нехай залишить нас спокій, наші родини, наші сім'ї, а ми з вами, щоб могли виживати. Ініціативна група склала заяву вимогу до Коломийської міської ради та, звісно, державної влади України. Адже малий бізнес і так ледве виживає, кажуть підприємці, а зі зміною законодавства взагалі загине. Деякі статті нового податкового кодексу викликають особливе занепокоєння. Збільшити ставки податку. Зокрема, тут в нашому місті до 400 гривень, у більших містах до 600 гривень. Далі, статтею 297 пункт 1 зобов'язується ведення платниками податку книги обліку доходів і витрат господарської діяльності. Платниками податку сплачується єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Нам гарантувалося те, що спрощена система оподаткування, тому і називається спрощеною, або єдиним податком, або фіксованим, через те, що є єдиний податок для підприємця. Один, без будь-яких інших внесків платежів. Тепер же нам в навантаження додають ще один податок. Прийде час, якщо ми не будемо протестувати, не будемо захищатися, то вигадують ще ряд податків, і починається це з нас, підприємців, з тих, хто може, як вони рахують, щось заплатити. А закінчиться, я думаю, кожен із громадянином, який проживає в Україні. Якщо навіть буде прийняти цей кодекс, нам необхідно гуртуватися, нам необхідно створювати профспілки, нам потрібно створювати об'єднання підприємців. Тобто ми повинні об'єднуватися в всі ринки, створити єдину
єдиний центр підприємців, щоб потім в будь-який час могли себе боронити. Потім підприємці пішли до міської та районної організації партії регіонів. Півтисячі осіб кричали «Ганьба!» і хотіли почути представника цієї політичної сили. До громади вийшов Роман Панчук, нині заступник голови райдержадміністрації. Суспільний спротив цьому податковому кодексу, я просто не можу сам бути проти громади, ви це розумієте? Рада вся не писала це, писали 2-3 чоловіка. В чомусь я можу бути згідний, в чомусь я можу бути незгідний. Це є право кожного громадянина України. На основі цього паперу, на основі вашого, ми готуємо звернення до Кабінету міністрів і звернення до Верховної Ради. Після довгих суперечок підприємці знову повернулися до міської ради. До них вийшов секретар Коломийської міської ради Ігор Граділь. Він є і головою партії промисловців та підприємців. Ігор Граділь направив факсом звернення до Києва. Наразі учасники акції закликають політичні партії підтримати їх. А вже певного результату очікують в п'ятницю. Саме тоді відбудеться перше засідання сесії Коломийської міської ради нового скликання. Якщо уряд та найвища влада не візьме до уваги вимоги коломийських активістів, вони планують проводити акції непокори. На знак протесту підприємці, які підтримують всеукраїнську акцію проти прийняття нового податкового кодексу, не вийшли на роботу. Тобто коломийські ринки, промислові та продуктові, деякі магазини у вівторок не працювали.